Мамі шістьох дітей, донеччанці Олені, не було в кого просити допомоги, коли в місті почалися бої. Зарадили в гуманітарному штабі при фонді Рената Ахметова. Чоловіка з жінкою і малечою терміново перевезли до Херсона. Третьокласник Кирило Ващенко пішов до місцевої школи, завів нових друзів, а від своїх колишніх однокласників отримує сумні звістки. Лучші друзі там залишились. Вони дзвонять. Очень рідко. Говорять, поки сидимо в підвалі, бомбять. Кирило – один із шести дітей в сім'ї Ващенків. Родина уже другий місяць живе в готелі в Новій Каховці. Переїхали сюди з Авдіївки, коли там почалися активні бойові дії. Год ребенку, що б він там розумів, як бахкали, він на четвереньки тікать. Деякий час багатодітна родина ховалася в підвалі. Коли розбомбили сусідські будинки, вирішили – треба втікати. Втім, самотужки виїхати з окупованої терористами території не змогли. Допомогли доброчинці. Це був фонд Рената Ахметова. Це було діток, зібрали діток. В основному їхали дітки. Навіть пожилих не було, пенсіонерів. Повний автобус діток – це була тяжела дорога, повірте. У мене шість діток, я знаю, тяжело. Тяжело это видеть, наблюдать, вообще тяжело. Когда ребенок жара, и он встанет, не пить, не есть. Фонд, он людям там очень хорошо помогает, правда. Ну, скорее всего, со стороны Красноармейска они заезжают, но раздают людям помощь, питання. Молодці. А що на родина осіла на Херсонщині, їх під опіку взяли представники Червоного Хреста та рятувальники. Допомогли із проживанням та харчами. Ми з волонтерськими організаціями, з добровільними фондами, громадськими організаціями постійно з ними спілкуємося, уточнюємо їхні проблемні питання. Лише на Херсонщину переїхало близько 5 000 жителів Донбасу, 1700 з них – діти. Більше сподівалися, тут ненадовго, втім не в тішні новини зі Сходу змушують людей задуматися, де будуть зимувати. Місцеві чиновники обіцяють допомогти з житлом. Ми в екстреному порядку працюємо над терміновим переобладнанням приміщень санаторно-курортних, над встановленням у них хоч якоїсь, але системи опалення, а також підшукуються можливості використання старих приміщень для можливого постійного проживання людей. Втім, Ващенкові сподіваються, що новий і мирний рік зустрінуть все ж таки у своїй домівці на Донеччині. З Херсонщини Анжела Слободян, Олег Слободян, Сабиття, канал Україна.